Радий вас вітати, я пастор Олександр Чіганцев, і сьогодні ми починаємо ранок із Біблії. Слухаючи істини і Слово Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Сьогодні на прикладі Йосифа та його братів розглянемо, як страхи і невдачі можуть бути перетворені Богом на благо, якщо ви залишаєтеся вірними йому. Сини Якова, дізнавшись про те, ким є їх брат, були у великому страху. Так як одного слова Йосифа вистачило би, щоб все їх життя перетворилося на суцільне пекло. Після смерті Якова брати нагадали Йосифу про заповідь батька, щоб він простив своїм братам все зло, яке вони зробили. Це написано в 50-му розділі книги «Буття». «Прийшли і самі брати його, і упали перед лицем його, і сказали, ось ми раби тобі. І сказав Йосиф, не бійтеся, тому що я боюся Бога». Йосиф виразив слова, що звучали як благословення та милість. «Ось ви замишляли проти мене зло, але Бог перетворив це на добро, щоб зробити те, що тепер є, зберегти життя великій кількості людей». Ці слова Йосифа є важливим свідченням його віри та відданості Богові. У важких обставинах Йосиф визнавав, що всі події, хоч і злі, Бог може перетворити на добро. Така віра та готовність служити Богові стала причиною для того, щоб Йосиф став благословенням для великої кількості людей. Беручи приклад з Йосифа, нам важливо пам'ятати, що благословенна Богом людина, незалежно від того, знаходиться вона зверху або знизу, точно знає, що її життя повністю залежить від Бога. І тому живе за принципом тим, які люблять Бога, покликаним за його волі, усе сприяє для добра.